Із початком повномасштабної війни лучани демонструють неабияку взаємодопомогу та згуртованість. Луцька громада постійно підтримує Збройні сили України. Із Луцька на фронт відправилися численні гумвантажі, автівки, обладнання. Днями на фронт поїхала чергова допомога. Усі всюди ходи вже допомагають нашим захисникам виконувати бойові завдання. Чорний Нісан на Харківщині, сіра Кіа тепер у розпорядженні Князівської бригади. Саме автівки нині військові потребують найбільше, тож у Луцькій громаді про це дбають. Зараз наступає сезон дощів, осінь, зима. Автомобілі влітку, звичайно, що потрібні, але осінню, зимою необхідно, щоб автомобілі були прохідні, щоб долати болота, сніги і так далі. Адже під час бойових дій чимало машин потрапляють під обстріли, а відтак стають непридатними. А наші захисники потребують нових. Ці дві автівки волонтери пригнали із Англії. Машини з Англії дешевші, в них, як правило, менші пробіги, тому ми віддаємо їм перевагу. Ще одна незаперечна перевага англійських позашляховиків – кермо із правого боку. Це пояснюють волонтери, зручніше для виконання бойових завдань. Бо водій сидить з іншого боку, да, як працює снайпер, то він працює по звичному для нього місцю. Вартість автівок – приблизно 300 тисяч гривень. Ще майже на сотню волонтери придбали прилад нічного бачення, тепловізор, а також харчі для військових. Їде машина туди, ми їх просто загружаємо. І ну, тут ще можна водички, нас і водичка загружаємо. Максимально, щоб машина була запакована, щоб, ну, щоб вона не їхала просто в колесо. Ну, зрозуміло. На таку допомогу армії свій заробіток пожертвували працівники підприємства «Луцьктепло». 380 тисяч – це одноденний заробіток працівників підприємства за жовтень місяць. Ось на цю суму благодійний фонд «Волинь в дії» придбав два цих позашляховика, придбав прилад нічного бачення, придбав тепловізор. Ну і, власне, все, що ми бачимо в багажнику – це вогнегасники, там консерви там, і таке інше. У такий спосіб, розповідає луцький міський голова, працівники «Луцьктепла» вже витратили понад 2 мільйони гривень на потреби армії. А загалом працівники міської ради та інших комунальних закладів – більше 9 мільйонів. За що придбано величезна кількість автомобілів, бронежилети, тепловізори, приціли, прилади нічного бачення, інші тактичні речі. І плануємо продовжувати в такому режимі. Це окрім тих грошей, що виділяють ще із міського бюджету. На превеликий жаль, є багато речей, які дуже важко придбати за бюджетні кошти, в силу того, що їх немає сертифікованих в Україні, автомобілі казначейство не проплачує, якщо купляти. Є ряд бюрократичних перепон, тому те, що можемо купляти, наприклад, зимову форму, купляємо за бюджетні кошти і інші речі. Те, що не можемо купити за бюджетні кошти, наші працівники збирають гроші ці, а ці пожертви одноденні і купляємо таким чином. Автівки зараз треба найбільше, адже під час бойових дій чимало машин потрапляють під обстріли, а відтак стають непридатними, а наші захисники потребують нових. Із початком осені, каже міський голова, ця потреба зросла, тож вже планують наступну партію допомоги. Автівки, кажуть волонтери, зараз здебільшого купують в Англії та Норвегії. Якщо взяти зараз Польщу, то дуже багато всього, ну, вже багато виїхало і тяжко знайти машину в дуже хорошому стані. В принципі, будь-яка машина, яка навіть там вона чи в Англії, чи в Норвегії куплена, вона все одно їде сюди до нас і обов'язково проходить все ТО максимально. Цей процес триває до місяця, і вже тоді позашляховики в ідеальному стані, аби згодом не виникало проблем, їдуть у гарячі точки. Луцька громада тримає тил, адже нині на Волині спокійно. Однак нещодавні масовані атаки росіян по містах України показують, що варто бути готовими до всього. Хочу звернути увагу жителів нашої громади на те, що в жодному разі не можна нехтувати правилами безпеки і під час повітряної тривоги необхідно спускатися в укриття. Ми бачимо, наскільки цинічно, наскільки жорстоко ворог обстрілює цивільні об'єкти, об'єкти інфраструктури, просто житлові квартали. У місті є критичний запас води. Окрім того, на підприємстві «Луцькводоканал» є цілий план екстрених заходів на випадок зникнення електроенергії. Підприємство має певні елементи резервного живлення. Ми не ставимо за мету накопити їх велику кількість, тому що ми потребуємо резервного живлення великої потужності. Якщо це тривалий буде період, ми знайдемо додаткові резервні елементи, які будуть
підтримати мінімальний тиск мережі. До можливих перебоїв із електропостачанням готові усі підприємства громади. Всі наші комунальні підприємства ще від початку війни мають і постійно поповнюють критичний запас палива для того, щоб виконувати свої функції, наприклад, такі як вивіз сміття і так далі, щоб наша громада навіть в складний час була в порядку. Попри те, що нині складний час, у Луцьку продовжують дбати про благоустрій та привабливість міста. У центрі Луцька зріжуть сухі, хворі та непривабливі дерева. Таке рішення прийняли екологи, адже зелені насадження почали відмирати і більше того стали небезпечними для перехожих. Хворі та всохлі дерева незабаром зріжуть на театральному майдані, зокрема дві ялинки – біля юнацької бібліотеки і палацу культури та каштан біля драмтеатру. За словами екологів, деревам, які ростуть в центрі міста, вже 40-50 і більше років. Крім того, у міських умовах вони почуваються гірше, аніж у природних для себе. Це і загазоване повітря, і механічні пошкодження крони в зв'язку з тим, що прокладаються якісь комунікації, бруківка, проводиться ремонт, ушкоджується коренева система дерев. Ялинам, наприклад, буде значно краще у лісах Полісся, аніж в центрі Луцька. Хвоя змінюється раз в 2-3 роки, і таким чином в хвої накопичується дуже велика кількість токсинів, які сприяють швидкому відмиранню дерев. Дуже вразливі до зовнішніх впливів каштани, яких також багато у Луцьку. Одне дерево на театральному майдані вже відмерло, ще декілька всохнуть за 2-3 роки. Крім того, на уражених каштанах активно розвиваються різні хвороби та грибки. От зараз тут на театральному майдані ми можемо спостерігати на двох деревах каштанів таке явище, як ремонтанність або повторне цвітіння, що виснажує дерево, і на наступний рік ці дерева вже не будуть плодоносити і щораз будуть більше виснажувати, що в результаті приведе до їх загибелі. На місці дерев, які зрізають, завжди садять нові. Висаджуємо їх в різних парках і просто на дорогах, на тротуарах в нашому місті, зокрема і в центральному парку постійно, довисаджуємо дерева і ялини, і дуби, і липи, і інші породи дерев, і в парку дубки на мікрорайоні ДПЗ, в інших парках і скверах. Але з театральним майданом справа дещо інша. Ще раніше у місті проводили конкурс на кращий проєкт благоустрою майдану. Ми розробляли проєкт реконструкції, його проводили архітектурний конкурс, активно працювали над тим, щоб зробити наш театральний майдан дійсно гарним, дійсно цікавим. Тому ми повернемося до цього після нашої перемоги, і вже в межах реконструкції буде пропрацьована концепція озеленення театрального майдану. Ми запитали у лучан, що вони думають про зрізання дерев та чи подобається їм узагалі, який вигляд має центр міста. Мені подобається. Ялинки подобаються. І зрізати їх не можна. Чому? Тому що буде негарно. Поки нові виростуть, це буде негарно. Все. А на Новий рік вони дуже красиві. Мені дуже подобається, що на Новий рік ми кожен рік не ріжемо нову ялинку в лісі, а в нас своя ялинка росте. Центральні ялинки Луцька поки що чіпати не будуть, але їхня привабливість, підтверджують екологи, щороку падає. Тож через кілька років їх все ж доведеться зрізати. Є однорічний приріст, є шишки, тобто рослина дає плоди, тобто це ознаки того, що вони ще не готові вмирати і відповідно ми їх не плануємо видаляти. Ще деякий час вони залишаться головними красунями міста на новорічні свята. Екологи додають, що під час реконструкції театрального майдану з'являться нові види дерев, більш стійкі та пристосовані до місцевого клімату. Луцька міська рада разом із гміною польського міста Жешув реалізовують спільний проєкт. В його рамках у Центральному парку відпочинку імені Лесі Українки відбувся транскордонний пікнік. Екологічний квест, відкриті дискусії та пішохідні екскурсії по місту. Такий транскордонний пікнік у рамках проєкту «Промоція та захист природної спадщини міських річок та прибережних територій Жешува та Луцька» у Центральному парку імені Лесі Українки зібрав фахівців з питань охорони природної спадщини, розвитку міста, туризму та облаштування міських просторів з Луцька та інших міст України. Взяли участь представники польського міста Жешув і разом шукають та втілюють цікаві рішення задля розвитку прибережних просторів. Захід зібрав урбаністів, експертів з питань збереження природної спадщини, просторового планування, туризму, розвитку міста. Це представники громадських організацій, це представники влади, це експерти. У
Усі разом у формі гутірки в Центральному парку імені Лесі Українки провели відкриті дискусії. Говорили про те, як зберегти природну спадщину, місцеві річки, як розвивати туризм у місті. Зокрема, акцент був на прибережних зонах. Місце зустрічі, оновлений причал біля Стиру, обрали неспроста. Зокрема, за кошти Європейського Союзу в нас цей проєкт започаткований був давно, але в силу воєнного стану трошки затягнувся. Було реалізовано облаштування такого інформаційного причалу, облаштування, навіть я би сказав, скверу поруч з пляжем в Центральному парку, де розміщена вся інформація про нашу річку Стир. Бо ж це і є практичне рішення, як з території, яка користується попитом серед людей, зробити зручну відпочинкову зону біля річки. На обговореннях згадали і знамениту зелену зону у Луцьку між мостами. Є ідея, кажуть, зробити масштабну міську набережну. Зараз там трохи захарашена територія, але є ідея зробити велику набережну, таку прогулянкову, облагороджена з доріжками, з велодоріжками, з лавочками. Потім далі вона буде закінчуватися великою рекреаційною територією, тобто там є досить велика територія вздовж набережної. Фактично, в майбутньому хочуть, аби люди з Центрального парку, гуляючи далі Старим містом, мали вихід на прогулянкову велику набережну. Найближчим часом планують організувати конкурс архітектурних проєктів, де свої концепції облаштування території пропонуватимуть фахівці із різних куточків України. Окрім того, учасники дійства послухали онлайн про досвід колег із Польщі. А щоб гості пікніку не мерзли, для них постійно була доступна гаряча кава, чай та смаколики. Завершилося усе пішохідною екскурсією по місту та квестами. До слова, Луцька громада – одна із небагатьох, що із початком повномасштабного вторгнення не втратила жодного міжнародного проєкту. Це стосується як проєктів і пільгового кредитування, так і грантових проєктів. Ми співпрацюємо з багатьма організаціями – і з НЕВКО, і з Європейським банком реконструкції розвитку, з Європейським інвестиційним банком, з іншими установами. Працює також творчий фронт. «Заради миру» – це назва нової виставки у арт-галереї «Луцьк». Адже її мета не лише показати лучанам прекрасне, а й допомогти нашим бійцям на передовій. Особлива енергетика там, особливо цей ліс, який там, коли все золотом залите, і воно надихало. Ось таку казкову осінь художниця Віра Конська спостерігала у Воротнівському заказнику. Усі отримані емоції вилила у своїй роботі. Хоча, зізнається, як і у всіх на початку повномасштабного вторгнення, натхнення було небагато. Та згодом знову почала творити уже із новою мотивацією. Що ми можемо зробити, чим ми можемо допомогти? І починаєш шукати себе в цій ситуації, в новій реальності, яка складається. І, ну, звісно, лишається тільки твоє мистецтво, твій талант, і ти розумієш, як його цей талант, як його пустити в допомогу людям. Тож тепер картина Віри представлена у арт-галереї «Луцьк». Поряд ще два десятка полотен луцьких митців, викладачів дитячої художньої школи, теж із Воротнівського лісництва. Осінь на одній і тій же локації художники відчули по-різному. Тепер їхні роботи можуть побачити усі охочі лучани на виставці. Це не просто виставка. Це роботи, які були написані під час пленеру в заповіднику Воротнів, саме в День художника. Саме в такий спосіб ми вирішили відзначити День художника, але зараз не до святкувань. І тому це благодійна акція. Картинами, написаними у своє професійне свято, художники планують допомогти армії. Вирішили зробити оці, зібрати кошти саме в такий спосіб, бо це той спосіб, який притаманний нам, який ближчий нам. Знову ж таки, використовуємо свій талант і свої вміння і знання. Кожен охочий може долучитися до збору коштів на підтримку Збройних сил України, придбавши ту чи іншу роботу, які сьогодні тут представлені в галереї. Всього у галереї 23 роботи. Придбати їх можна на тихому аукціоні. Так його назвали, тому що відбуватиметься він без озвучування вголос суми ставок у віртуальному просторі на фейсбук-сторінці громадської організації «Новий рівень». Будь-хто може зареєструватися за посиланням, обрати картину, яка йому сподобалася, і поставити ціну. Мінімальна ціна, стартова ціна – це 1000 гривень. І в результаті людина, яка запропонує найвищу ціну, буде власником цієї картини. Задонатити гроші для армії можна і просто в галереї, у скрині. І виставка, і сам аукціон триватимуть впродовж місяця. Вже по завершенню підіб'ють результати, оголосять переможців і суму зібраних грошей. Тоді і стане відомо, на що їх витратять.
Потреби Збройних сил України постійно оновлюються, і ми підтримуємо постійно зв'язок, тому наразі ми не можемо сказати. Вже невдовзі оголосять перші лоти. Лучан, а також гостей міста закликають долучатися, аби у такий приємний спосіб наблизити нашу перемогу.